Загадкова смерть українців в Росії там в квартирі знайшли тіла двох шахістів. Це 27-річний одеський гросмейстер Станіслав Богданович та його 18-річна дівчина Олександра Вернигора. Про це повідомляють російські змі за однією з версій. Пара отруїлася з виселяючим газом. Поблизу їхніх тіл знайшли кульки із закисом азоту, а на головах пакети загиблих у московській квартирі. Виявив батько дівчини. Він встиг викликати швидку, але врятувати обох медики вже не змогли. Загиблий Богданович лише кілька днів тому втрапив у гучний скандал. Його занесли до бази українського центру Миротворець через те, що грав в інтернет-матчі за російську команду проти України.